Замість білої сукні та фати – авторське вишите плаття та вінок. Хмельницька співачка та волонтерка Марина Українець виходить заміж. Право надане мені державою. Я проголошую вас чоловіком та дружиною. Вітаємо! Знайомство тепер вже з дружиною Олександр Попов пам'ятає до дрібниць. Два роки тому, у липні, він вкотре повернувся зі Сходу і захотів зробити такі поїздки не просто передачею провіанту та речей, а ще й мистецькими зустрічами. За допомогою звернувся до свого друга. Позвонив Віті Шайді, говорю: «Вітю, там ребятам вже не тільки покушати треба, там треба їм моральна підтримка. Говорю, собери колектив півців». Він зібрав колектив, я під'їжджаю к ним грузитися, побачив її і сказав, що вона буде моя. Та завоювати дівчину Олександру вдалося не одразу. Марина зізнається, довго пручалася, але й Олександр запевняє, надії не втрачав. Вони вже разом у складі громадської організації «Мистецька сотня Гайдамаки» об'їздили позиції українських бійців вздовж усієї лінії фронту. Рік таких подорожей дав свої результати. Олександр таки приглянувся Марині. Кіт корив. Я навіть не знаю. Напевно, неможливо за щось людину любити. Ти просто її любиш і все. Він найкращий, все. Я не можу нічого сказати. Він і добрий, він і ласкавий, він справжній чоловік. Я за чоловіком, за мужем. Та взяти прізвище чоловіка Марина Українець не погодилась. Зізнається, намагалася переконати Олександра стати українцем. Але компромісу так і не дійшли. Зате їхні погляди співпадають в іншому. Волонтерську сім'ю треба збільшувати. Українців має бути багато. Ну, так як у нас по одному козаку вже є з кожної сторони, да, то есть, как бы, ну, ми, як мінімум, ще троє вже залишилось. Привітати молоде волонтерське подружжя прийшли рідні, близькі та друзі. Були гості із інших областей. Ми товаришуємо спочатку в уранних подій на Сході. І я дуже горжуся цією дружбою і що я сьогодні присутній, саме запрошений до таких прекрасних друзів. Я їм побажаю лише щастя і діточок здорових, а все інше в них є – величезне кохання. Я, коли з ними почав працювати в сфері волонтерства, я вже знав, що там щось є, хоча вони нічого не казали, вони мовчали, як партизани. В сімейному житті, щоб завжди просто все одне до одного було, одне до одного, якомога ближче, і взаєморозуміння, яке в них завжди є, і ці люди разом творять просто чудеса. Медовий місяць Олександр та Марина проведуть у зоні АТО, збираються туди з черговою поїздкою. Також планують відгуляти ще одне весілля «Просто неба» на Донбас-арені. Надія Драганчук, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.